Вона втратила здатність ходити після аварії у 96-му. З тих пір чотирьохколісний візок для неї – помічник та друг. Складно, часто незручно, без сторонньої допомоги тендітній жінці навіть виїхати за поріг будинку. То, щоб піднятися, мені треба певні зробити зусилля. Ось я піднялась. Щоб спуститись, так само. Ви бачите, що я переношу свою вагу, притримуюсь і потихеньку інколи притримуюсь за щось там і спускаюсь. Проте вона не зламалась. Хоч аварія і відібрала у неї можливість ходити, жінка досягла у житті багато чого. І, зокрема, стала володаркою Кубку світу з бальних танців на візках. Будову свого колісного помічника знає на пам'ять, адже часто його доводилось ремонтувати, аби був на ходу. Каже, вітчизняні візки погано пристосовані до українських доріг. Фактично, оці колесики, якщо людина активна, якщо вона постійно їздить по вулиці, то ці колеса вилітають буквально за перший рік. Якщо це активно їздити. Тому 4 роки, я думаю, це дуже такий довгий термін. Людей з обмеженими можливостями, засобами реабілітації забезпечує держава. Щоправда, можливість вибору у цих людей теж обмежені. Людина не має такої можливості. Чому? Тому що вона затиснута в рамках того, що надає держава. Візочок має бути такий, тростиночка має бути така. Якийсь там аудіоінструмент для користування людей слабим зором такий. А люди, які отримали одну з груп інвалідності, різні за віком, зростом чи вагою. Одним візок може бути завеликий, іншим замалий. Перший погляд, ніби все нормально, візочки робляться, видаються, але які візочки? Вони важкі, недосконалі, вони не прилаштовані для людей, тому що є люди, які щуплі, а є люди, які з певною надлишковою вагою, тому що у них обмежені пересування. І тому треба, щоб саме підход був до цих вирішень, це індивідуально. Не нарікає на надходження засобів для спілкування із зовнішнім світом Сергій Зінич. Після участі у війні в Афганістані він майже повністю перестав бачити. Єдина можливість контактувати – мобільник, диктофон та магнітофон. Їх чоловік отримує в управлінні соцзахисту. Каже, пристрої працюють добре, озвучують кожну дію голосом. В електронному годиннику йде озвучка годин голосом. Так само всі параметри настройки йдуть. Уже з початку року засобів для незрячих та нечуючих в області видали майже 500, звітують чиновники. Не гірша ситуація із візками, яких існує понад 120 видів. Крім цього, інваліди мають право на індивідуальні та з електроприводами. З останніми ситуація гірша. Торік в області такий отримала лише одна людина, а на черзі – ще півсотні. Минулому році залишалося те, що в області тільки надійшов один електровізок з електроприводом. При потребі до 50 електровізків. Незважаючи на це, в управлінні праці та соціального захисту запевняють, вони чують кожного інваліда і враховують усі побажання щодо засобів для реабілітації. Їх в область надходить достатньо. Далі їх розсилають у райони. А для пенсіонерів та ветеранів праці відкрили навіть пункти прокату таких засобів. Ми можемо забезпечити будь-яким засобом реабілітації. На складі у нас все є. Наталія Колесова вдячна, що про її потреби в Україні не забувають. Але часто буваючи за кордоном, на танцювальних змаганнях все ж мріє про ідеальне середовище для таких, як вона. Коли інвалід може вільно відвідувати університети і відпочивати на морях, без проблем заходити у приміщення та їздити у транспорті. Людмила Усік, Микола Мельничук, Микола Штемпель, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».